На фоні загострення російсько-української війни тернопільський осередок політичної партії «Європейська солідарність» закликає українське суспільство до спільних кроків. Україна потребує об'єднання зусиль усіх без винятку державницьких партій, котрі вболівають за те, що відбувається в країні, і за те, щоб дати належний опір російській агресії. Друге, ми усвідомлюємо, що така реакція має бути у всіх без винятку областях України. Кожна громада, кожна об'єднана територіальна громада, кожна область повинна відреагувати на ці виклики. Дуже багато наших громадського суспільства не розуміє загроз, які виникають. Тому ми от об'єдналися, і тут представники афганців, вони скажуть, наше українське козацтво, молоде покоління, от, яке об'єдналося для того, щоб подати такий сигнал нашим політичним партіям і всьому громадянському суспільству, тільки в єдності наша сила. Українці, запам'ятайте одне, ви сильні, могутні і витривалі. Те, що Путін сконцентрував війська на кордоні, це велика лякавка. Відтак активісти зініціювали звернення до політичних партій, які представлені в місцевих радах, щодо необхідності скликання позачергових сесій.